Сутички біля міської ради у Харкові. Більше сотні пікетувальників домагалися вільного входу на сесію, де мало розглядатися питання бюджету на наступний рік. Правоохоронців у кілька разів більше, вони стримали активістів. Подробиці дізнаємося від харківського кореспондента Миколи Піддубного. Він на зв'язку телефоном. Що відбувається зараз, Миколо? Насправді, Олександре, зараз вже основна активність позаду, вже вільний рух транспорту на площі перед міською радою, активісти його на певний час перекривали, хоча ще не всі далеко розійшлися, і на Хідникові біля муніципалітету декілька десятків людей хочуть поспілкуватися віч-навіч з депутатами, які якраз по завершенні сесії мають виходити з приміщення. Насправді, зовсім немирною була акція після того, як активістів не допустили всередину будівлі на чергову сесію міської ради. Виникали час від часу сутички з міліціонерами, правоохоронців по одному висмикували з шереги, намагалися зірвати з них шоломи і бронежилети. І так тривало практично 2 години без перерви. Так і не вдалося потрапити активістам на сесію. Що саме стало причиною протесту і як все відбувалося, розкажуть самі учасники акції. Пряма мова. Я була за границей. Там я свободно входила во всі ратуші. І в Європі, і в Америці. Да. Можна зайти, подивитись все, що ти хочеш. Серед цих людей, по відчуттю, є просто люди, які засланы, знає традиції і привички нашого мера, можна ожидати від нього провокацій любых. Ті, хто дійсно під видом активістів, да, тому що я тут бачу по глазам кілька чоловік, які явно не з цієї середи. Тому що майдановці друг друга всі знають в лицо. Ми їх називаємо тітушки, дуже просто. Два кордони. Перший – це навіть не муніципальна охрана, це не муніципальна. Це просто люди без опознавательних знаків. Перший кордон стоїть на вході, ось тут, де вертушка. Другий кордон стоїть, теж десь 20 чоловік, на третьому етажі перед залом міського совєту. Отже, йшлося про те, що серед тих, хто нападав на міліціонерів, були не лише учасники громадських рухів Харкова, а й, скажімо так, люди, які мали провокативну мету. Олександре? Микола Піддубний з Харкова. Там зранку сталися протести під міською радою із суду.